За останні 6 днів Збройні сили України звільнили 19 населених пунктів саме на Харківщині. Під тимчасовою окупацією наразі залишається менше 2% області. Про це розповів очільник Харківської ОВА Олег Синєгубов під час брифінгу. І в області облаштували та укріпили 3 лінії оборони, які зміцнюють і нині. Давайте далі послухаємо, а потім повернемось до обговорення. На сьогоднішній час у нас деокуповано 544 населених пункти і залишається у нас під тимчасовою окупацією лише, відповідно, 32. Першими туди заходять, звичайно, що підрозділи ДСНС разом із військовими щодо зачистки, щодо розмінування. Після того одразу заходить національна поліція, ну і, звичайно, органи там прокуратури фіксують так само всі абсолютно злочини, які відбуваються або відбулися на цих безпосередньо деокупованих саме територіях. Пане Владислав, ну, власне, ми почули інформацію із Харківщини. Зараз не такий великий відсоток, фактично менше 2, залишається досі під окупацією. В чому полягає складність, аби повністю звільнити Харківщину наразі? Тому що залишається там невеликий клаптик землі саме на півночі області. Підвози техніки, боєприпасів особового складу. Фактично йдеться про те, що треба вийти українським силам оборони на державний кордон. А ми знаємо, що Російська Федерація активно використовує власну артилерію для нанесення ракетних артилерійських ударів по території нашої країни, використовуючи ствольну артилерію. Доходити до самісінького кордону значить наражати на смертельну небезпеку наших підрозділів. Адже зрозуміло, що на рівних вести контрбатарейну боротьбу українським силам оборони край важко. Ми маємо сучасну, високотехнологічну, високоефективну артилерію, але її надто мало для того, щоб ми могли розмістити її вздовж усієї 1200-кілометрової лінії активної частини російсько-українського фронту. У нас ще є 1100 кілометрів держкордону між Україною та Білоруссю. Можливо, перспективи і там буде так само пекельна, як на інших ділянках фронту. Але тим не менше, якщо ми говоримо про артилерію, то вона важлива на тій ділянці фронту, де відбувається український контрнаступ. Чи надто сильно тиснуть на наші позиції російські окупанти? А ми не маємо просто змоги фізично розміщувати ту невелику кількість артилерійських засобів вздовж усієї лінії для того, щоб тримати під повним контролем, в тому числі в рамках контрбатарейної боротьби, ситуацію на полі бою. Пане Владиславе, от забігаючи вже трохи наперед, але тим не менш в продовження теми, про російсько-український кордон. Після нашої перемоги нам все одно доведеться якось утримувати ці території, можуть бути провокації ще досить довгий період з боку Російської Федерації. Яким має бути сценарій, аби українська армія, аби ми таки змогли чи то відбивати їхні певні провокації, атаки? Це нам доведеться там постійно тримати ешелони артилерії, чи як виходитиме? Ну, очевидно, для того, щоб Росія з країни-агресора перетворилась на добросусідську країну, нам треба міняти самі підходи до влади в Російській Федерації. Має бути знищений путінський режим, має відбутися... Так, зараз маємо певні проблеми із зв'язком із паном Владиславом Селезньовим. Я ж нагадаю, що ми говоримо про те, що відбувається нині на українських фронтах, тому що особливо на півдні нашої держави дуже, я б сказав, заметушились і колаборанти, і російські окупанти, і навіть вище військове керівництво, як цей Суровікін, новий командир так званої СВО на території нашої держави, то він визнав публічно, що показували навіть на федеральних каналах Росії, про те, що там ситуація досить складна саме для російських військових, але знову ж таки, і пан Владислав Селезньов про це говорив, що не варто поки забігати поперед батька в пекло, як то кажуть, тому що це може бути просто план Російської Федерації, і так чи інакше варто з обережністю ставитися і до таких розмов, тому що російська армія може просто працювати на те, аби, ну, так би мовити, українці трохи розслабилися, так, що, мовляв би, то російська армія вже намагається чи пробує там тікати з правобережжя Херсонщини, але не забуваємо, що для Путіна втрата Херсона, для України це звільнення нашого українського міста, для нього це стане великою саме політичною поразкою, тому зараз досить неоднозначною видається ця ситуація. Нам вдалося вже відновити зв'язок із паном Владиславом. Пане Владиславе, як чуєте?
Чую вас добре. Я вибачаюсь, сьогодні не стало зв'язок. Немає нормального стало Wi-Fi, 4G так само працює через раз. Тому я перепрошую глядачів. Нічого, не страшно. Ми зараз розуміємо, що з електрикою так само можуть бути певні перебої. Ситуація зрозуміла, тому я думаю, не страшно, і глядачі нам пробачать. Пане Владиславе, можете продовжити свою думку? Зокрема, говорили якраз таки про майбутнє існування Росії та України, так, якщо ми говоримо про державні кордони. Так от, абсолютно очевидно, що путінська Росія в тому вигляді, яка вона є, вона не буде небезпечною ані для України, ані для інших країн, які є її сусідями. Треба щось змінити всередині своєї Російської Федерації, бо інакше всі інші заходи, накшталт там створення там стіни, як в Ізраїлі, чи між Туреччиною та Сірією, всі ці речі не допоможуть кардинально і радикально вирішити ту проблематику, яку створює Російська Федерація як країна-агресор. Тому сподіваюся, що ті самі руйнівні процеси, пов'язані з фактичним нищенням російської армії, які нині відбуваються на території України, тому що більш ніж 66 тисяч російських втрат – це лише верхівка айсберга. Ще руйнування військової техніки, ще знищення певних економічних зв'язків та їх наслідки. Я думаю, що кінець кінцем приведуть до руйнації самої путінської Росії, ті вертикалі влади, яку Путін протягом 20 років створював. Але цей період буде не дуже швидкий. Абсолютно очевидно, що подальша геополітична ситуація на сході європейського континенту буде напряму залежати від вправних дій українських сил оборони. Так сталося історично, така, мабуть, що у українських сил оборони України місія. Але тим не менш, для того, щоб ми в цій боротьбі з російським агресором були вправними та ефективними, тут нам потрібна дуже серйозна і дуже суттєва допомога наших західних партнерів, зокрема з країн Європейського континенту та із океану, від Сполучених Штатів, Канади та інших. До речі, техніка обладнання, устаткування від Північної Кореї нині є абсолютно конкурентоспроможною зброєю і надзвичайно ефективною зброєю. Так, пане Владиславе, справді ми сподіваємося на допомогу від наших партнерів, тому що це питання 100% доведеться якось вирішувати, аби ситуація аби не було ескалації ситуації знову. Тим не менш, як в нашій розвідці говорили, що, мовляв би, то після української перемоги Російська Федерація вже не буде федерацією, ймовірно, матиме не такий вигляд, як є зараз. Тому хто знає, можливо, тоді, коли ми переможемо, біля українських кордонів буде кордон не з Російською Федерацією, а, наприклад, з Білгорода, Курською народними республіками, незалежними там державами, які боротимуться за свою свободу від Російської Федерації. Тим не менше, про все це ми, певна річ, дізнаємося лише з часом. Зараз можемо побажати нашим захисникам міцного здоров'я і великої наснаги для того, аби вони продовжували ефективно робити свою роботу і, зокрема, боронити, а так само і звільняти нашу українську територію. Пане Владиславе, я вам дуже вдячний за такий аналіз з приводу подій на лініях фронту, які є станом на сьогодні. Дуже вам дякую, що доєдналися. Владислав Селезньов, військовий експерт та полковник Збройних сил України, був із нами на прямому зв'язку.